Отже, приєдную до розмови в цій частині інформаційного марафону керівника Центру громадської аналітики «Вежа» і голову благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок на зв'язку з моєю студією. Пане Валерію, доброго вечора, рада вас бачити і чути. Вітаю вас, друзі. Слава Україні. Героям слава. Отже, я хочу почати з хорошої новини. Уже в Україні Петріот від Німеччини, про це повідомив посол цієї країни. Деякі медіа пишуть, що він уже в Україні. Звісно, перевірити ми це не можемо, але будемо сподіватися, що це вже доконаний факт. Але буквально день тому в інтерв'ю Bloomberg президент Володимир Зеленський говорив, що обіцяна зброя від західних партнерів затримується. От, на вашу думку, причини такої затримки, в чому вони полягають? В тому, що це традиційна західна бюрократія, чи в тому, що традиційно політики мають великий проміжок часу від обіцянок до здійснення дій? Ми сьогодні в рамках нашого центру з колегами проговорювали, до речі, це питання. Думки різняться, але зійшлися ми висновку того, що, ну і я також притримуюсь висновку того, що на сьогоднішній день Захід міг свідомо притримувати постачання зброї, тому що, якщо брати до уваги взагалі стратегію Сполучених Штатів Америки, які є основними нашими донорами у підтримці, то Білий Дім завжди сповідував політику управління ризиками і управління ескалацією, а не їх вирішення. Тобто у кожної держави свій інтерес. І сьогодні, на жаль, немає єдності у наших західних партнерів щодо швидкого завершення війни. Що можна було б досягти достатньою кількістю передачі зброї. Другий момент, який дуже шкодить нам сьогодні, це боязнь Заходу, дійсно, щодо застосування Путіним ядерної зброї, воно нікуди не зникло. І от якраз низка цих факторів і визначає, що ми не встигаємо забезпечувати свої потреби на фронті. І навіть президент каже, 14 у нас бригад сформовано, а зброї немає. І ще один момент я додав би до цього, це, звісно, те, що Європа, в принципі, ресурсно не спроможна забезпечити таку потужну війну. Але буде це робити. Я в цьому не сумніваюся, тому що їм сьогодні абсолютно очевидно є те, що от краще нехай українці воюють за них, ніж вони будуть воювати. Бо не випадково Бербок сказала, очільниця закордонного відомства Німеччини, що їх на краще, ну, в Україну вони не просто дарують гроші, а вони інвестують у безпеку. Тому це така гірка правда на сьогоднішній день. Вона така. А в цей час дійсно Захід готується до можливого протистояння військового із Росією, із Китаєм. Це очевидно. Сьогодні їхні апетити зростають. А зважаючи на те, що впродовж дуже багатьох років Європа не хотіла збільшувати видатки на оборонну промисловість. За цього у них виникли серйозні скандали зі Сполученими Штатами Америки ще за президентства Трампа. Вони обіцяють продовжитися, якщо він знову виграє. Тому вони змінюють свою стратегію. Так, але їм треба час. От якраз треба час, і зараз через те от такі є і затримки. От повертаючись до цього третього Петріота з Німеччини, як було сказано раніше, його нам поставлять, уже поставили, але далі не буде, тому що сама країна лишається незахищена. Власне кажучи, кожна європейська країна думає про власний захист, а не лише про захист українців. Як ви вважаєте, що має статися, щоб політика Сполучених Штатів оцього зволікання з постачанням зброї змінилося? Це має бути якийсь переломний момент, там зміна політичних еліт, якась трагічна подія. Що має статися? Ну, мабуть, революція, не менше. Однозначно, тому що незалежно від того, чи будуть демократи, чи республіканці очолювати Білий Дім, стратегія не зміниться. Ми справедливо зараз побоюємося приходу Трампа, тому що його така неординарність і популізм, його така зухвалість, вона не додає політикам міжнародного рівня, тим паче президенту США. Але реалія така, що виборець Сполучених Штатів Америки хоче голосувати за того президента, ну поки що більшістю Трампа, який буде займатися їхніми проблемами, а не проблемами за кордоном. Тому що багато виборців не розуміють у Сполучених Штатах Америки викликів, які стоять перед ними, в тому числі, які сьогодні можуть мати в майбутньому, якщо, до прикладу, Росія досягне успіху. Ну, вже ж не секрет, що Росія поширює свої апетити і на Південну Америку. І їй це до певної міри вдається. І це триває і давно, а зараз набуває дуже потужних обертів. І оцей такий, знаєте, популізм махровий, який зараз присутній у США, він зіграє з ними колись дуже злий жарт.
Я не виключаю того, що Трамп може ще й програти, якщо демократи змінять Байдена. Так? І вся соціологія показує, що шанси у будь-якого молодого кандидата перемогти Трампа високі. Але незалежно від того. Чи то буде, ще раз кажу, що демократ чи республіканець, ситуація залишається стабільною. І змінити це може тільки безпосередньо якась пряма загроза самій США. Бо інакше ніякого інструменту впливу немає і не буде. Тим більше, Сполучені Штати Америки зараз продемонстрували те, наскільки вони можуть будувати ефективну політику зовнішню, стримуючи агресію таких гегемонів автократії і диктатури, як Китай і Росія, не відправляючи безпосередньо своїх військових для участі в війні, як то було в Афганістані, В'єтнамі, Іраку. Всі живі, здорові, є видатки, але саме це стало таким дуже переконливим фактором і для демократів, в тому числі. Байден ж не погоджується відправляти своїх військових до України. Те саме буде робити і Трамп. Тобто зміни ніякі не буде. Єдине, що, я ж кажу, зміна може бути виключно, якщо от зміняться якісь еліти, відбудеться ще якась така ситуація дуже кричуща і неприємна для американців всередині країни, тоді так. А поки що перспективи для цього немає. Втім, я не розцінював би це, знаєте, як якусь дуже серйозну кризу, точніше, виклик для України. Це криза, так, безумовно, криза, яка засвідчує те, що геополітика знаходиться перед дуже серйозними викликами, але це дуже серйозні можливості зараз для України і Європи, в тому числі, перебудувати свою роботу, змінити її в частині забезпечення заходів, які покликані були б унеможливити, наприклад, агресію проти їхніх країн, проти нас з боку Росії, Китаю чи інших, до прикладу, там Ірану, Північної Кореї. Це якраз той слушний момент, коли, зважаючи на послаблення євроатлантичної співпраці, співробітництва, хоча НАТО формально залишається, ніби все окей, нормально, і саміти проводять, і рішення ухвалюють. Але саме це сьогодні слушний момент для того, щоб підіймати дискусію вище, цю планку про створення, наприклад, європейської армії. Цю дискусію почали ще французи після Другої світової війни, це ідея Деголя. Вона була знівельована на тлі початку формування Європейського Союзу, тоді об'єднання виробників чавуну і вугілля. Дуже не сприймалася ця ідея. Я думаю, що політичні процеси у Сполучених Штатах підштовхнуть європейських лідерів реанімувати цю ідею. Скажіть, будь ласка, от що повертаючись до політики, до передвиборної кампанії в Штатах, коли буде вирішено питання з Байденом і хто його вирішує? Сам Байден, його родина чи все-таки головні спонсори Демократичної партії Сполучених Штатів? Дуже цікаво спостерігати зараз за виборами в США. Мені цікаво, так принаймні. Але я бачу, що українці багато цікавляться, і навіть моїх підписників більше звертають увагу на цю всю історію, яка там відбувається. І дійсно сьогодні США переживають не кращі часи, особливо демократи, коли вони намагаються зберегти кандидата дуже достойно, без перебільшення, без применшення, без перебільшення. Він просто дуже вдалий політик. Я шаную те, що він зробив для України. Відверто. Байден молодчина. Це він зміг об'єднати понад 50 країн у форматі Рамштайн, які допомагають Україні. Але час, така, знаєте, штука невблаганна. Він іде, і він зараз грає злий жарт з Байдена. Те, що сім'я наполягає на тому, що він продовжував кампанію, а в той же час триває активна медійна кампанія проти Байдена. І засвідчує мені особисто, що донори активно розпочали роботу щодо заміни Байдена, і це може відбутися під час конгресу демократів, який нібито в серпні планується відбутися. Міряють рейтинги кандидатів потенційних, оцінюють, наскільки вони можуть скласти конкуренцію Трампу, і це і всі фактично рейтинги показують, що будь-який кандидат він майже має такі самі відсотки у порівнянні з Трампом, як і Байден на сьогоднішній день. Будь-який. А якщо це ще попрацюють із цим кандидатом, час є, і його представлять у кращому світлі, то і він буде молодшим набагато за Трампа, то це однозначно слугуватиме запорукою перемоги демократів на цих виборах. Я прочитала три прізвища, які озвучуються від демократів. Це Камала Харріс, значить, губернаторка Мічигану Гретхен Вітмер і губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом. На кого робите ставку ви? Наскільки завгодно можна було б нам говорити і про те, що там партійна дискусія має бути, демократія і так далі, але донори
коли вкладають свої гроші, то вони хочуть бачити результат. Тому сьогодні така активна кампанія ведеться. Поява цих кандидатур, про які ви говорите, це якраз прощупування ґрунту для того, щоб зрозуміти, наскільки виборець відреагує. Це може бути нинішня віце-президентка Камала Харріс, це може бути і дружина Обами, Барака Обами, Мішель Обама, про яку говорить. Це може бути і губернатор Ньюсма, про якого ви, власне, говорите. Ні, прізвище навіть таке, Нью, новий, да? Молодий новий. Це може бути не те, що хто завгодно, але і з політиків, які достатньо відомі в Америці. І зараз дійсно сказати, на кого там ставити ставку, я просто не берусь, це не настільки важливо. Важливо те, що сам процес запущений, і процес заміни Байдена на іншого кандидата, він очевидно, він триває. І я звертаю увагу глядачів, що про це в переважній більшості пише преса, яка прихильна до демократичної партії. Це The New York Times, CNN і інші саме ті видання, які завжди позитивно відгукувалися про лідера демократичної партії, про демократів загалом, а зараз вони нещадно критикують Байдена. Ну, вибачте, вуха стирчать, очевидно, що саме від спонсорів. Угу. Якщо від виборів у Сполучених Штатах ми чекаємо сюрпризів, ще до осені будемо за ними спостерігати, то от вибори у Великій Британії парламентські, які відбулися, сюрпризів не принесли. Ми розуміли, що лейбористи виграють, є новий прем'єр-міністр від сьогодні, Кір Стармер. Я відзначила для себе, що це людина не з еліти, тому що родина була із простих людей, незаможна, він будував кар'єру, вчився і от став лідером Великої Британії. Цікаво інше. Поясніть, будь ласка, чому останні роки відбувається таке часте тасування прем'єр-міністрів у Великій Британії, на відміну від попередніх років стабільності Маргарет Тетчер, Тоні Блера там і інших прем'єр-міністрів, які десятиліттями служили своїй країні? Ну, знаєте, це буде чисто така моя суб'єктивна думка, вона навряд чи там буде якоюсь супер-супер науково обґрунтованою. Якщо брати до уваги, то лише за спочатку широкомасштабного вторгнення Сунак третій прем'єр-міністр. Тобто за 2 роки вони 3 поміняли. Це дійсно так. І це ж представники однієї партії. Тобто навіть всередині партії присутній такий момент, як демократії, відкритості, змагального процесу і так далі. Це дійсно цікаво спостерігати за процесами навіть попри кризу в США і в Британії, що це от класика реально демократії. Коли ти можеш говорити, коли тобі не страшно говорити, ти можеш конкурувати всередині своєї політичної сили. Мені так видається, що багато в чому зараз нестабільність у Великобританії пов'язана з їхнім виходом із Європейського Союзу. Вони так само складно в нього входили, тому що от згаданий мною Деголь був дуже супротивником великим входження тоді Британії до ЄС. Лише після його смерті це питання змогли зрушити з місця. Ну так, мабуть, і нині сьогодні є певна криза у середині Британії. Так, після виходу саме з Європейського Союзу, яка пов'язана з економічними проблемами, Британія потрішку оговтується, але невдоволення саме британців політикою, воно в великій мірі дається в знаки, що змінюється вподобання, але я не вбачаю зараз, що, наприклад, лейбористи будуть набагато успішнішими, ніж то були консерватори. Але потім подивимося, можливо, якусь вони реформу запропонують. Так само, як там Маргарет Тетчер, не популярно, але їй вдалося зробити багато чого. Бачите, у Британії прем'єри міняються через вибори. У нас, схоже, теж на часі зміни в уряді, принаймні про це вже активно говорять і самі народні депутати. Зокрема, народний депутат Железняк говорить про те, що український Кабмін чекають достатньо серйозні зміни. Говорять, що на посаду очільника уряду зараз розглядають Юлію Свириденко або голову управління «Нафтогазу» Олексія Чернишова. Можете прокоментувати такі, ну, не чутки, заяви вже, можна сказати? Ну, це треба Железняка питати, звідки не знаю. Я що, я Железняка буду коментувати? Вибачайте. Бо я бачу, зараз несеться прям хвиля в ЗМІ. Я ледь не в кожному каналі коментую. Прокоментуй Железняка. Ну, з усією повагою. Давайте не Железняка, давайте подивимося на цю ситуацію з точки зору, чи, на вашу думку, є підстави до змін уряду. Що могло би спричинити таку хвилю чуток? Навіщо це робиться зараз? Пригадайте призначення Шмигаля після відставки Гончарука. Як тільки відставили Гончарука, буквально за 2 дні розпочалася кампанія про відставку Шмигаля. Буквально. От відразу ж.
І це вже рахуйте, там який там п'ятий рік, да, чи скільки вже Шмигаль на своїй посаді, і постійно відправляють у відставку. Я ну не бачу зараз підстав про те, що поговорити, що Шмигаль піде відставку. Що змінилося в порівнянні там з учора, чи стало ще гірше, ніж було? Ну, скажімо так. Тому можна стільки завгодно зараз там придумувати історії з відставкою прем'єр-міністра, але Веніславський сьогодні чітко сказав, що в умовах воєнного часу відставку прем'єр-міністр не може піти, тому що піде в відставку весь кабінет міністрів. Цього бути не може. Окремі перестановки в уряді будуть, але ну наскільки вони будуть такими глобальними, щоб ми говорили про те, що зміни Шмигаля? Ні, Шмигаль абсолютно прогнозований і зручний прем'єр-міністр для банків. Для чого його змінювати? Логіки в цьому абсолютно ніякої немає. Я не чув жодного слова критики з боку, наприклад, президента на адресу саме Дениса Шмигаля. Була критика після поїздки Зеленського на Донбас, коли він довідався, що туди не виїжджають профільні міністри. То це так, однозначно так і було. Але щодо відставки Шмигаля, я ще раз наголошую, це все швидше ну, вигадки і певне бажання тих, хто хотів би обійняти ці посади. Я 2 місяці тому відзначав у ЗМІ дуже активну кампанію, коли на посаду прем'єр-міністра претендували Кубракову, яку відправили в відставку, і чинний віце-прем'єр-міністр Федоров. Ні один, ні інший не були призначені. Але писали величезні статті ваші колеги. Я пам'ятаю, на Главреді була стаття така, сторінок на 20, мабуть, де було розписано про те, який класний один і інший. Ну, мабуть, зараз так само про Чернишова і Свириденко будуть писати, або пишуть уже. Тобто це швидше за все мені зараз нагадує історію з бажанням когось обійняти цю посаду. Я не називаю прізвище свідомо, тому що я не знаю, чи так а можливо, дійсно, це але бажання когось аналізуючи поставити свою людину в крісло прем'єр-міністра. Ну, якщо вже ну, я думаю, спочатку запитають у тієї людини, хоче вона чи правильно. Вона каже: окей, давайте тоді лобіювати. Воно за всі часи так робилося і було. Я от зараз нагадаю вам такий яскравий приклад, коли відставляють прем'єр-міністрів. Після призначення Гройсмана на посаду прем'єр-міністра він рік мовчав. Жоден журналіст не міг взяти в нього інтерв'ю. Я думаю, пані Лариса, ви чудово пам'ятаєте цей момент, коли до Гройсмана дістатися було нереально, неможливо. Він мовчав. Через рік він почав говорити, а через 2 його зняли з посади. Ну, тобто це все ну, закономірно. Коли прем'єр-міністр показує свої амбіції, то, звичайно, що президент не буде дивитися на це спокійно. Це нормальна реакція на ну, будь-який країні. Це нормально. Я не говорю, що там якісь там протистояння Порошенко-Гройсман. Ні, я зараз не про це. Так само і нині. Скажіть, чи є протистояння зараз Зеленського і Шмигаля? Ну, немає. Ми насправді не знаємо. Ми насправді не знаємо, чи є це протистояння. Можливо, от послухайте, можливо було протистояння публічне Гройсмана-Порошенка, але ми не бачили його перший рік. Все було тихо, правильно? Працювали кожен на своїй ділянці. Тільки воно піднялося, все, тоді розпочався скандал. Угу. Так само і сьогодні ну, скандалу нема, але з'являється інформація про те, що Шмигаля можуть відправити. Я вам скажу відверто так, моє відношення. Мені, в принципі, не те, що байдуже. Я не бачу різниці, чи то буде Шмигаль, чи буде Свириденко. Угу. Чи буде там Чернишов, чи там хто там, Федоров. Чому? Тому що якби, наприклад, йшла мова про те, що будуть змінювати конкретну базу, на якій працюватиме кабінет міністрів, законодавство, якісь конкретні реформи будуть проводити, тоді так, я сказав. Але приходите, ви сідаєте на ті самі, вибачте, потоки. Я маю на увазі не фінансові, а потоки законодавчі, бюрократичні і так далі. Ви не зможете по-іншому працювати. Хто був у кабінеті в цьому приміщенні, яке ви зараз показуєте, там навіть дух літає ще Радянського Союзу. Його не можна вивітрити. Так само, як і в приміщенні навпроти, яке називається Верховна Рада України. Одне і те ж саме. І так вже 34 роки. Якби говорили хоча б про реформу державного управління, то так. Тому чи Шмигаль, чи не Шмигаль, ну вибачте, абсолютно по-іншому цей потяг їхати не буде. Ви згадали Веніславського, я теж процитую Веніславського. Він сьогодні в етері єдиного марафону сказав, що подасть в ДБР заяву на Мар'яну Безуглу, тому що вона розголосила інформацію із закритого засідання Комітету з питань нацбезпеки і оборони. От, власне кажучи, однопартійці, можна сказати, мали би стояти пліч-о-пліч, але ні, ситуація міняється.
зміняється. Щось буде змінюватися по відношенню до Мар'яни Безуглої, раз уже такі заяви від Веніславського лунають? Ну, певно, вони навчаються принципам демократії британців та американців, які також конкурують всередині однієї партії. Угу. Вибачте за таке порівняння. Певна доля дійсно жарту в цьому є. Але Мар'яна Безугла, ну, мабуть, вже місяців, скільки, я не пам'ятаю, вже займається активною критикою головкома. Спочатку Залужного, тепер Сирського. Мабуть, вона має більше інформації, коли пише. Мені складно коментувати ці речі, тому що я не є військовим експертом, скажу вам чесно. Але бачу якраз тут всередині команди Зеленського цю боротьбу. І вона, от зараз ми говорили з вами про посаду прем'єр-міністра, вона перегукується, ця боротьба. Так само, суть одна й та сама. Там борються за крісло прем'єра, тут борються хтось, мабуть, за крісло головкома. Тому така критика лунає. А на рахунок об'єктивності матеріалів, які викладає Безугла, я вам просто відверто не можу прокоментувати. Хоча багато чого, що написано, швидше схоже на правду, аніж ні. Тобто ви розцінюєте це як внутрішню партійну конкуренцію, однозначно, боротьбу? Так, зрозуміла вас. Так, внутрішня командна боротьба, бо, бачите, ж в нинішніх умовах ми ж не можемо підіймати питання, ми можемо підіймати, тільки успіху воно не матиме, про зміну, наприклад, коаліції в Верховній Раді, коли угу. прийшли б якісь інші люди туди. Так само зараз ситуація буде в Британії. Вони отримали більшість, в них влада в одних руках, і це також дуже загрозлива тенденція. А можна сказати, що в Британії зараз монобільшість? Ну так, звичайно. Так. Я сьогодні з колегами з вашими спілкувався і говорю, це серйозний виклик для Британії, так. Тому що повнота влади, повнота відповідальності. Так, це загроза демократії. Це класична історія. Коли ти отримаєш повноту владу, ти тоді перестаєш себе контролювати і можеш вийти з берегів однозначно. Цікаво, чи британські політики втримаються в руслі демократичному, маючи монобільшість у британському парламенті. Про візит Віктора Орбана до Москви. Спочатку був у Києві, потім через кілька днів поїхав до Москви. Назвав це другим етапом миротворчої місії. Наш МЗС прокоментував це, говорить, що про Україну без України перемовини вести не можна. Переполошилися у Європейському Союзі. Всі прокоментували, що вони не давали повноважень Орбану. Хоча Угорщина зараз і головує півроку, але вони не давали повноважень, вони дистанціюються від цього, вони наголошують, що це його, так би мовити, особиста ініціатива, мандату від Європи у Орбана немає. Що це все означає, ця вся низка заяв і повідомлень? Чому вони так цього злякалися? Дивіться, от візуалізація. Ви зараз дуже класно показуєте кадр. Орбан підходить до Зеленського, тисне йому руку. Точно такий самий кадр сьогодні Орбан підходить до Путіна і тисне йому руку. Це вже цього більш ніж достатньо для того, щоб говорити, ну, в світі припускати, так Орбан що у нас возить, вибачте, записки один від одного, а направду так і є. Тобто це формула двох рукостискань у нас виходить, так? Ну так, ну так воно виглядає, і Орбан, розуміючи, що дуже йому слушна нагода трапилася, він використовує цю ситуацію і йому абсолютно начхати на те, що про нього думають в Європі, що про нього говорять. Він не такої масті, він не такої крові політик. Це політик, який користатиметься ситуацією виключно у своїй вигоді. Сьогодні для нього така вигода сталася. Я не маю сумніву, що черга із тих, хто хотів би бути на місці Орбана, велика. Вони б хотіли зараз бути б саме в цьому процесі. Тому що з ними спілкується, з ним, от з Орбаном, Зеленський. З ним спілкується Європа і каже, що ти робиш, до нього прибігають. З ним спілкується Путін і каже, ти оце передай. Це, можливо, на перший погляд може видаватися такою невдячною місією, але для таких, як Орбан, це просто супер успіх. Тим паче цю місію хотіли б очолювати в тому числі і Ердоган, неодноразово він про це говорив, і навіть Сі Цзіньпін, він також говорив, що готовий виступити Китаю, готовий виступити посередником. Але виявляється, просто Угорщина сьогодні цю роботу робить. Реакція Європи, слава Богу, була дуже адекватна. Вони, ну, те, що я читав, всі там, від Мішеля до Бореля, всі говорили в один голос, що це просто ганьба, що він це робить, ніхто йому цього відповідного мандата не давав. Але після брифінгу Путіна і Орбана обидва зробили дуже багато заяв, вони не нові. Вони повторили ті самі тези, але на що вони будуть тиснути і чим вони будуть спекулювати? Будуть говорити наступне. Дивіться, наш вождь Кремля Путін спілкується із очільником держави, яка нині головує в Раді Європейського Союзу, фактично з Європейським Союзом, пропонує Україні мир, а вони не хочуть. І вони, до речі, такі заяви вже зробили. Орбан був дещо стриманішим у своїх заявах, говорить про те, що позиції України і Росії
суттєво різняться. Досягти компромісу, миру буде дуже непросто, але він буде ці півроку, тепер я от навіть не сумніваюся ні на йоту, присвячувати саме отаким місіям, показувати, що він виступає миротворцем. І якщо в цей період йому вдасться продемонструвати себе як одного з тих, хто доклався до цього, він буде це продавати дуже задорого. Як успішний політик, і тим паче дуже задорого буде продавати в себе в Угорщині, розповідатиме, що дивіться, це я там доклався до того, щоб війна Росії проти України припинилася. Йому байдуже, на яких умовах це відбудеться, тому він виконує саме цю зараз дуже брудну роботу, але він її робить. А ви сказали, що список, хто хотів би комунікувати так, як Орбан, досить великий, а назвали тільки Ердогана і Сі Цзіньпіня. А хто ще хотів би? Тобто європейські лідери зараз дистанціюються. Ну, і ні Макрон, ні Шольц навіть в телефонних розмовах з Путіним не спілкуються, наскільки я розумію, хоча раніше це було. Ну, сторони бачать, я маю на увазі, Росія бачить ще в цьому числі також Лукашенка. Вони не проти були б, аби він виступав посередником. Ми говоримо про посередництво виключно у форматі саміту миру. Тому, хоча і публічні заяви там не всі роблять про те, що вони хотіли виступити саме миротворцями в цьому процесу, але мова про це йде. Ну, навіть свого часу говорив про це президент Бразилії. Він також сказав, що я не проти бути посередником у цьому процесі. Тобто посередників знайдеться чимало. Але добре, що є, якраз ви поточнювали, коли ви ставили запитання щодо позиції МЗС. Закордонне відомство дуже послідовно в цьому питанні працює. Ну, і ця заява сьогоднішня, вона була своєчасна і вірна. Тобто іншого формату, окрім того, чи як саміт миру, бути не може. І я не виключаю того, що Росія врешті-решт може погодитися на посередництво у форматі саміту миру. Дуже багато заяв було зроблено і під час швейцарського установчого саміту миру. Ну, від того ж самого ж уже колишнього прем'єр-міністра Нідерландів Рюте, який очолить Північно-Атлантичний альянс, він також говорив, що він вважає, що розмову з Росією потрібно проводити. Але не на умовах Росії. Багато хто з країн про це говорив. Тому дійсно, ті, хто хотів би бути такими посередниками, їх багато. А як ви вважаєте, Зеленський запросив Орбана до Києва з візитом, будучи в Брюсселі, коли Україні відкривали початок переговорів про вступ в ЄС? Там була цікава історія, бо підхід відбувся не Зеленського до Орбана, а Орбана до Зеленського. Орбан підійшов до Зеленського, щось йому розповідав. Це дуже примітно, як на мене було. Я це відзначив і дуже дивно. Бо якщо порівнювати їхню не дуже приємну, мабуть, розмову між собою в Аргентині на інаугурації президента, то там зовсім ситуація була по-іншому. Там Зеленський підходив до Орбана. А сьогодні Орбану просто склалася ситуація дуже влучно. Я не виключаю. Схема виглядає так. Дозвольте. Я перепрошую, я мало часу, я поясню, а ви прокоментуєте. Орбан напросився на візит в Київ, Зеленський погодився, а Орбан це використав, поїхавши в Москву і поставивши в незручне становище очільників Європейського Союзу. Так? Ми давно вже запрошували Орбана до України. От Україна давно запрошувала, вже не один раз запрошували Орбана, приїдь, подивися на Бучу. Да, щоб ти не розповідав там, що, як і до чого. І ніхто ж запрошення не скасовував. І будь-яка інша сторона буде використовувати запрошення приїхати до тієї чи іншої країни тоді, коли їй це вигідно. Сьогодні склалася така вигідна ситуація. А щодо тонкощів, ну це вже, як на мене, настільки важливо. Важливо розуміти суть, бо зараз Орбан запускає процес, як він називає. І дійсно для нього це процес. Його процес і як він буде зараз стверджувати, і Путін буде стверджувати, що ми прагнемо запустити процес переговорний, але Київ, як вони говорять, він не хоче. Дякую. Спасибі, пане Валерію, що підключилися. Завжди цікаво слухати ваші думки. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога».